БМП-2, які знаходяться на озброєнні більш ніж 30 країн світу. Їхнє основне озброєння – автоматична гармата, кулемет та ракетна пускова установка – дозволяють уражати різні цілі. Очолює колону підполковник Олександр Петриченко. Машини десанту БМД-2, якими озброєні повітряно-десантні підрозділи ВДВ. Десантування БМД-2 з літака Іл-76 висоти до 1500 метрів здійснюється за допомогою парашутно-реактивних систем. Колону очолює майор Олексій Фалько. Рух техніки продовжує колона механізованої роти 92-ї окремої механізованої бригади на бронетранспортерах ВТР-4Е, які є розробкою конструкторського бюро імені Малишева. На машинах встановлено потужний бойовий модуль «Парус». Ці бронетранспортери засвідчили свою надійність під час виконання завдань в ході проведення АТО на сході України. Очолює колону майор Віталій Прасов. На майдані Незалежності броньовані машини «Дозор-Б», створені в Україні Харківським конструкторським бюро із машинобудування. Бронетранспортер «Дозор-Б» ефективно використовується для транспортування особового складу та зброї під час бойових дій. Очолює колону майор Сергій Вільгота. На марші десантно-штурмовий підрозділ 80-ї окремої десантно-штурмової бригади на автомобілях «Хаммер». Машина має багатофункціональне призначення для транспортування вантажів та особового складу. Колоною на марші командує підполковник Микола Грицайчук. Серед ефективних засобів протитанкового ураження – протитанкова гармата «Рапіра», яка є ефективним засобом боротьби з танками та броньованою технікою противника. Буксирують гармати потужні відчижняні армійські вантажі «Дебрас», які знаходяться на озброєнні українського війська. Очолює колону підполковник Микола Гвоздун. На марші артилерійська батарея «Міста Б». Гаубиця призначення для знищення артилерійських і мінометних батарей і броньованої техніки. Вона може вести вогонь із закритих позицій та прямої наводки. Стрельбу.
Шевченка. На головній вулиці Києва самохідні артилерійські установки 2С7 «Фіон» 43-ї окремої артилерійської бригади. Потужні 202-ї армії, високі експлуатаційні характеристики та призначена для знищення живої сили, техніки, пунктів управління. Очолює колону підполковник Едуард Сейко. На Хрещатику 122-мм реактивні системи залпового вогню ВМ-21 «Град», що призначені для ураження живої сили, техніки, артилерійських і мінометних батарей, командних пунктів та інших цілей. Бойові машини реактивної артилерії на параді представляють військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти. Очолює колону майор Павло Лоталенко. Більш потужним зразком озброєння реактивної артилерії сухопутних військ Збройних сил України, що представлений на параді, є 300-мм реактивна система залпового вогню «Смерч». Очолює колону підполковник Сергій Савченко. Батарею ракетних комплексів «Точка У» на параді представляє 19-та ракетна бригада. Цей комплекс призначений для ураження наземних засобів розвідування ударних комплексів, пунктів управління, боєприпасів на відстані до 120 кілометрів. Очолює командувач підполковник Олександр Шатило. До трибуни наближається батарея зенітно-ракетних осіб зі складу 1129-го зенітно-ракетного корпусу. Комплекс знаходиться на озброєнні військ протиповітряного оборони і здатний уражати повітряні цілі в відстані до 50 кілометрів на висоті до 5000 метрів. Колону очолює підполковник Дмитро Макаров. На марші самохідні вогневі установки УМ-1 223-го зенітного ракетного полку повітряного командування «Захід». Цей комплекс призначений для знищення повітряних цілей в усьому діапазоні висот в умовах інтенсивної радіопротидії противника. Колону бойових машин.